воно там, 20 метрів там буде. Вот і все, все. Ви збираєтесь зимувати в будинку для того, намагаєтеся? Якщо я отримую якусь допомогу і накрию, то скоріше за все, що так, мабуть. Отримувати ремонтний набор для відновлення свого будинку прийшла Наталія. Помешкання жінки пошкоджено через вибухи кількох російських снарядів. У мене будинок геть розкритий, геть даху немає. То мені потрібно повністю накривати його. Будинок і там і забори побиті, і сараїд, то вже таке саме основне будинок. Все для того, щоб накрити хоча б дах. От, і в мене ж геть стеля вся лежить на підлозі. То треба, ну, я не знаю, що зі стелею ще зробити. Ну, сказали, що мешканцям, в першу чергу, мешканцям, які перебувають в селі. А всім іншим потім. В будинку жінки вщент зруйнована покрівля та вибиті вікна. Наталія планує хоч якось відремонтувати будинок, аби зимувати вдома. Це було 31 мая, ще травня. Такий був прильот. От, все, кришу геть розкрило. А це вже послідстві природних условій. Тобто криші немає, дощі йдуть, і оце воно все ж падає. Вікно побите, це після прильоту воно. Тут в вікні рама лопнула. Також після прильоту, ну, звісно, це все вже послідстві прильоту. Дали брезент, дали піну, дали пленку і дали ліс для того, щоб закріпити той брезент на даху. Від волонтерів громада отримала першу партію ремонтних наборів. Видаватимуть спочатку тим, у кого найбільше пошкоджений будинок і хто весь час проживав в селі. Наразі ми отримали першу партію в 200 ремонтних наборів. Їх нам надала громадська організація «10 квітня», з якою ми співпрацюємо в рамках меморандуму про співпрацю. І зараз ці перші набори, які ми отримали, вони будуть розподілені серед тих жителів села Шевченкове і села Луч, які залишаються, попри все, тут на території і продовжують тут жити, і мають пошкоджені будівлі. І тому для такого, скажімо так, термінового ремонту, от вони можуть їх використати. Ми замовили 600 наборів, тобто ми отримали першу партію, 200 наборів, і зараз будемо виходити із того, що кому це більш необхідно по категоріям людей, це мається на увазі одиноко проживаючі, особи з інвалідністю і так далі. ОСБ-пити, цвяхи, дерев'яні балки та плівку волонтери доставили в сусіднє селище. Місцеві фермери організували перевезення ремонтних наборів та доставили їх в Шевченкове за власний кошт. Усю логістику забезпечив Віталій. Нам їх доставили в селище до полігону. Оттуда ми самі тракторами з допомогою фермерів та доставляли нас сюди та на Шевченка. Наші та фермери допомогли, дали техніку, дали свою техніку. Все це погрузили з допомогою карт і привезли нас сюди людям, щоб вони відстраювали свої дома. Фермери самі та давали дизель, ушло 70 літрів дизеля на трактора. Сюди доставляли. Село Шевченкове не єдиний населений пункт, де запланована програма по відновленню будинків. Раніше громада отримала партію в 100 ремонтних наборів для села Котляреве. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.